Почнемо з того, що останній раз великий майстер-клас в мене був 28-29 березня в Відні, в Академії мистецтв, куди мене запросили на два дні. І професореса, яка мене запрошувала, сказала: ви знаєте, ми дуже хотіли б, щоб ви приїхали, тому що наші студенти, а мені сказали, Іванна сказала, що тут досить багато студентів з академії, що там звідти ще там люди, які вивчають. Дуже багато студентів, от у нас є графічне відділення, не так, як нас, академічно, що от тільки графічне, але у нас є майстерні, все це є, академія дуже стара, а студенти не знають, що з цим робити. А ви якось так робите, що от ви знаєте, що з цим робити, а студенти не знають. І як у вас це все виходить? Ну і тут історія досить давня, тому що я дійсно, закінчивши Кримське художнє училище на відділенні живопису, і досить, скажімо, непогано закінчивши це, всі хотіли, звісно, всі казали, що ну так, Павло, поїжджай вже на живопис, далі вступай на живопис. Я принципово поїхав на графіку, тому що я вважаю, що чим більш мов ми з вами знаємо, тим нам краще, розумієте? І навіть я чув дуже гарне висловлювання однієї жінки з Литви, що мене не цікавить, якою мовою розмовляє людина, мене цікавить, скількома мовами розмовляється. Розумієте? Це набагато важливіше. Тому я пішов на графіку і принципово вчив всі ці різні мови. Тому що, скажімо, живопис, графіка, інсталяція, будь-що. Це просто одна мова, друга мова, третя мова, четверта мова. Це нічого іншого, як інша мова. І все. І ми можемо володіти декількома мовами. І я, закінчивши графіку, остаточно вирішив займатися, скажімо, більш за все мені близько було працювати з офортом через тільки одну річ. Офорт мене залишав дуже вільним. У мене був свій верстат, я міг сам друкувати, я не залежав від літографського мастера, який або п'яний, або не п'яний, або на роботі, або не на роботі, або десь щось. От, а потім лінгравюра мене не влаштовувала через таку свою лапідарність. Я дуже люблю лінгравюри, але дуже рідко, скажімо, я дуже рідко так стикаюся з лінгравюрами, які мені дійсно подобаються. Одні з них, наприклад, Пікассо, це такі кольорові, дуже великі, з дорізанням, це така спеціальна технологія, але, скажімо, все інше, ну, для мене не досить цікаво. І так сталося, що я почав працювати з офортом, мені це подобалося, через декілька причин. І в 91-му році я перестав писати живопис, у мене останній живопис залишився, він вдома лежить. Бо я, розумієте, я писав, дописався до того, що я розумію, що ну краще Рембрандта, навіть так, як Рембрандт, я не зможу, краще Рембрандта я точно не зможу, а по-інакше у мене не виходить, розумієте. От мене Рембрандт мені затьмарив все небо і все, я не міг. А за фортом я собі так згадав, що ні, тут ще ми, у нас ще є якісь шанси, розумієте. От. І до того ж я завжди любив чорно-біле, тому що воно так дуже чітко називає речі своїми ім'ями. І тут якраз у нас перебудова. І відверто, в мене було багато друзів, котрі казали: Павлику, кидайте цей графік, кому потрібно, дійсно нікому не потрібно, давай пиши живопис. Це, знаєте, як казали тоді музиканти в ресторанах, бабки в руки, будуть звуки. Тобто за це платять, а за це не платять, розумієте? Ну, я собі подумав, що мені було б не цікаво, скажімо, заробляти гроші якоюсь річчю, яка мені, ну знаєте, я в цілому, всі митці, вони дуже такі люди, котрі хочуть робити тільки те, що вони хочуть робити в цьому. Вони не хочуть робити те, що вони не хочуть робити. І за це їх, між іншим, суспільство не дуже любить і, може, до деякої міри правильно робить, тому що 80-ти, може, і 90% людей ходять на роботу не через те, що вони люблять або не люблять, через те, що там гроші платять, розумієте? А я хожу в майстерню, через те, що мені це подобається. Я вирішив, що навіть ці гроші мене не спасуть, тому що я тоді буду займатися чимось, що мені не подобається, я продовжу займатися графікою, і так сталося, що якимось чином 90-ті роки якось ми перетрималися. Декілька разів я їздив викладати за кордон, щось мене купляли, я отримав досить багато різних премій, так само і за кордоном. За цю, наприклад, роботу, яка зараз висить, це великий офорт, я отримав в Японії в 94-му році премію, яка в 94-му році мені за неї виплатили 5 тисяч доларів, це, вибачте, і зараз гроші не маленькі, а тоді це було просто щастя. Розумієте? Це ми з цілою родиною жили майже рік на ці гроші, і я собі працював, все було добре. От. А потім практично так сталося, що в моїй генерації більш майже ніхто і не продовжує займатися графікою. Але тут є одне але. Справа в тому, що я практично через те, що я займався
графіка, особливо друком, для мене друк і все це пов'язане з папером, з усім, перетворилося на таку на таке філософське підґрунтя. Тому що я кінець кінцем зрозумів, що мені не дуже цікаво робити мистецтво. Тому що коли я приходжу до майстерні, це я не роблю щось таке. Тому що от живопис інших людей мені дуже подобається. Це одна з причин, чому я перестав займатися живописом. Тому що я не можу почати щось, що є мистецтвом. Коли я працюю з папером, це не мистецтво, це такий документ. І це для мене найважливіша частка того, що я роблю. Це документ. І тут ми згадуємо, що практично вся документація, візуальна документація щодо світу, щодо відкриттів географічних, щодо біології, щодо анатомії, щодо всього. Всі книжки, починаючи з 15 століття, вони друкувалися, звісно, мова або гравюру, або офортом. Ці мови дуже схожі, скажімо, візуальному рівні, вони відрізняються, але не дуже. І таким чином ця мова, вона закарбувалася в нашій пам'яті, в наших отакових часах, скажімо, як мова документу. І оця, це поєднання, поєднання паперу і друку, для мене завжди було, що це такий документ. І на щастя всіх цих технологій, вони загинули наприкінці 19 століття до появи фотошопу. Тому що ми з вами не дуже довіряємо фотографії через одну просту річ. Фотографія, вона була споплюжена фотошопом так, що б ти зараз не зробив, я багато разів кажу, що якщо ми знаємо таку дуже прекрасну фотографію Cartier-Bresson, людина стрибає через калюжу, там відбиток цієї калюжі, все, ну зроби зараз такі фотографії і скажи, ну звісно, мова, це все не фотошоплено і все, і ніхто тобі не повірив. І тому це теж дуже одна важлива частка, чому друк і чому папір для мене являються, і досі вони для мене таким основним і малюнок, все саме, основним з моїх мов. Але, якщо мені потрібно, я, звісно, мову можу зробити об'єкти, як ви бачите, от на цих, наприклад, я можу зробити фотографії, як ви бачите ось тут, наприклад, поєднати фотографії, як ось тут, документальні фотографії в верхньому ряду з мишенями, поєднати їх з тим, що і це все робилося в 90-х роках. Так само планувати свої виставки, як ви бачите, тому що я практично майже не працював з кураторами, тому що, на мій погляд, кураторська робота, гарних кураторів дуже мало, вони є, безумовно, є. І це, але професія гарного куратора, вона настільки так само, вони, скажімо, стаються так само рідко, як і дуже гарні режисери. Тому що митець, ви знаєте, він така рослина дика і будяк. Він собі росте і росте. Допомагають йому, не допомагають йому. Митці все одно вони існують, оскільки суспільство народжує митців просто так, тому що вони йому для чогось вони йому потрібні, розумієте? А скажімо, куратор – це режисер, котрий відрізняється від будяка тим, що він з будяків може зробити сам. Розумієте? З будяків та поєднати інші якісь рослини, розумієте, все це там, з тюльпанами, і зробити сад. Ну, це набагато складніше, скажімо, ніж просто рости собі сам по собі будяком. До того, знаєте, будь-який митець, він, окрім того, що він досить егоїстично на все дивиться, він досить суб'єктивно на все дивиться і не може бути об'єктивною людиною, тому що якщо митець становиться об'єктивною людиною, він перестає бути митцем, це зрозуміло. А куратор має бути об'єктивним, навіть маючи якісь свої преференції, якісь свої смаки, він має бути об'єктивним. Ну, бачите, такі от були, я навіть виробляв такі ювелірні речі, отут бачите дві брошки, вони дійсно зроблені, я замовляв ювелірам, і ці такі брошки, прикраси жіноча і чоловіча, прикраси кінця 19 століття. Зроблений це, мені здається, в 99-му році, дайте я тут подивлюся, як. Десь 99-й, 2000-й, я не пам'ятаю точно, так. Тут ось це плохо бачите. От. Ну, це розповідь про те, чому я займаюся графікою. Інша розповідь, наприклад, про творчість душевнохворих людей. Скажімо, у цій книжці, яку я видав, окреме, як, скажімо, частина, присвячена Мітасову, тому що тут навіть бачите, ліворуч оця лінія часу, котра пов'язана з моїм творчістю, вона припиняється. Тут є коротенький текст про Мітасова. Це творчість цієї людини. Ви, напевно, багато разів бачили. Я в відкритому доступі даю всі слайди свої, тому що коли він загинув, він помер в 99-му році в лікарні. Так сталося, що в мене була можливість потрапити до його оселі. І ми зробили разом з моїми друзями, вони робили ще кіно. Зробили багато слайдів. І ви бачите, що мені дуже цікаве питання стосовно його творчості задали в КМДА, тому що я там виступав перед бізнесменами, і вони кажуть, от дивіться, в Америці цей, вибачте, мене прізвище вилетіло з голови, молода людина, він загинув, Васке, от за нього мільйони платять, а у нас таке саме і нікому не потрібно. Я кажу, ну справа в тому, що мільйони
це проблема ринку, розумієте? Це не проблема творчості і якості творчості. Да? Творчість душевнохворих людей, вона взагалі в 20-му сторіччі, вона стала дуже цікавою для мистецького середовища. Через одну таку просту річ, як на мій погляд. До кінця 19-го сторіччя більшість робіт, які були зроблені митцями, більшість робіт, була зроблена на замовлення. Замовлення було абсолютно нормальною річчю, розумієте? І тоді ніхто не там собі не міркував. Знаєте, закон теж замовний портрет. І от комерційне це мистецтво, не комерційне це мистецтво. Це не від того залежить, замовляють тобі це мистецтво чи не замовляють. Бо комерційне, не комерційне це як ти до нього ставишся, коли ти його робиш. От. Але наприкінці 19-го сторіччя замовлення стало гірше, з'явилися галереї, з'явився зовсім інший ринок, капіталізм. Ну, скажімо, в Голландії це з'явилося ще в 17-му сторіччі, але в цілому в Європі набагато пізніше. І тоді для митців стала така дуже велика проблема, тому що стосунки з галереєю, з ринком, вони набагато більш складніші, ніж стосунки з одним замовником. Тому що замовник здебільшого замовляє тоді, коли вже знає, що ти робиш. Він не втручається в те, як ти робиш, чого. Він може тобі замовити тему, скажімо. Ви прекрасно знаєте, що всі три оці великі битви у Челно, котрі зараз висять в Британському музеї, в Луврі і в Уфіці, вони висіли в спальні у Медичі старших. Я це багато разів це прикладав, це просто було замовлення, менше старше, щоб він бачив, як його хлопці, флорентійські хлопці, б'ють сієнських хлопців. Йому було приємно це дивитися, розумієте? От, і тут нічого такого немає. Але колись замовлення стали не так, і коли ці стосунки з галереєю, тому що з галереєю нібито ти вільний, але коли ти приносиш і галерея щось продала, вона хоче ще такого і більше, як мого більше, розумієте? І тут же тобі вирішує, де будеш ти ще таке робити? Ти постійно будеш робити так званий прете-порте, що називає, або все ж таки хочеться зробити хоч раз на рік якийсь от кутюр, а от кутюр вже не так же він буде продаватися, тому що з от кутюром проблеми, тому що щось нове, публіка не звикла, розумієте? Ну. І тоді мистецтво душевнохворих людей, воно стало досить серйозним чином приваблювати, тому що ці люди зовсім, скажімо так, соціально незалежні. Вони незалежні від соціуму, вони ніяким чином, тому що вони здебільше працюють в лікарнях. Або так, я пам'ятався, наприклад, себе вдома, коли його відпускали з лікарні. Ні від кого не залежить, в матеріальному сенсі теж ні від кого не залежить, нічого вони так високо не продають. Розумієте, і те, що сталося, скажімо, в Америці, це просто сталося через те, що там є на це попит, є ринок, і до того ж не так все просто, знаєте, бо там були великі друзі, фотографії з Мадоннами, це теж, знаєте, як і Ван Гог, це не людина з вулиці. Нібито з вулиці, але коли вже сталося до грошей, то там вже була не вулиця. Там все складалося набагато складніше. Ну і мені здається, що взагалі-то цей камертон, тому що, ви знаєте, я перше побачив велику виставку мистецтва душевнохворих людей в Англії в 94-му році. Це колекція «Принц Хорва». Я дуже раджу подивитися, дуже цікава колекція. І я хочу сказати, що всі практики сучасного мистецтва були опановані душевнохворими людьми ще наприкінці 19-го, на початку 10-го століття. Всі ці вишивки на рубашках, котрі там робили наші концептуалісти в Москві в 60-х роках. Все це все зроблено десь там якоюсь напівбожевільною жінкою, скажімо, вона вийшла, наприклад, всю свою біографію на своїй сорочці. Ну, це її концепт і все стає. Вона дуже красива, ця сорочка. Це просто фантастична яка річ. Драма там велика. І тому митці інколи задивляються, тому що жоден митець не може бути настільки вільним від соціуму, як може бути душевнохвора людина. А сплатити цю ціну за творчість ну, ми просто не можемо. Тому я не можу, скажімо, стати душевнохворим, просто тому що мені хочеться бути от таким от зовсім соціально незалежним. Тому тут постійний такий камертон, дивитися в ту сторону, на цю творчість. І ми прекрасно знаємо, що стосовно цін, наприклад, і що стосовно ринку, ми прекрасно знаємо, що таке аукціони. Це практично, як же ж це слово українською мовою? Ярмарка марнославства. Vanity Fair. Петя дав 10, а я дам 20, щоб Петя знав, що я краще за нього. Розумієте? А за що вони платять? Тому що здебільше купують підписи. Це абсолютно зрозуміло. От. І це якось дуже стало відверто щиро зрозуміло, коли на нас теж якимось чином наїхав Сотбіс там декілька років тому. Але він хотів що? Він хотів притягнути за вуха українських колекціонерів, щоб вони купляли українських митців, тому що Сотбіс має і з митця, і з колекціонера. Це взагалі-то вони геніальні люди. Ярмарка, дійсно, що ярмарка марнославства, вони зі всіх беруть гроші, їм добре, а ви там собі як хочете, так і живете. Я не хочу казати, що на цих аукціонах ніколи ніхто не купляє, тому що того, чого він дійсно хоче купити. Але це буває набагато в менших випадках, в меншій кількості випадків, ніж коли люди просто вкладають свої гроші.
Або, ви знаєте, от ви купили 10 моїх робіт, потім по 5, а потім продали одну за 50 на аукціоні. Самі в себе купили за 50. Ваша колекція що? Піднімається одразу в 10 разів всі. От і все. Це просто механізм риночний. Тому що в цілому ціни на мистецтво, ціна, ніхто її не знає. Скільки коштує цей самий подсолнух? Так, всі знають, 27 мільйонів, його десь там купили щось. Давайте тепер покладемо 27 мільйонів грошей тут купу, потім покладемо подсолнух отут. І обидва підпалимо. Якщо спаляться 27 мільйонів доларів, ну, надрукуємо ще. А спаливши подсолнух аналога, ми більше ще подсолнуха вже не отримаємо. Розумієте? Тому цінність завжди дуже-дуже така, знаєте, що більше, що менше. Це стосовно трошки ринку. Ну, бачите, таку книжку я зробив, присвячену Мітасову. І такий портрет в мене залишився, бачите, такий його драма. Ну, потім, що би вам ще розповісти стосовно того, що мене приваблює. Мені здається, що це теж для мене дуже важливий пункт в тому, що я роблю, що мистецтво не змінює світ. Скажімо, є мої колеги, котрі вважають, що воно змінює світ. Ну, мені здається, що деяким моїм колегам-митцям, їм хочеться, щоб вони були такі важливі, аж такі важливі для світу, щоб вони світ змінювали. Ні, так воно не виходить, розумієте? Мистецтво все ж таки світ не змінює, але і воно не здатне його змінити. Але змінити, скажімо, допомогти пережити драму світу, я, знову ж таки, це дуже моя приватна точка зору, я на цьому не полягаю. Допомогти пережити драму світу, воно дійсно допомагає, тому що під час Майдану, я пам'ятаю фотографію, коли хлопець сидить, зима, це вже коли кидали коктейлі Молотова, коли вже гинули люди, сидить хлопець, і після якоїсь там очередної бійки з Беркутом, він сидить, читає якусь книжку. Так, їм холодно дуже. І я просто зауважив сам собі, що наскільки ця книжка для цього хлопця важлива, бо навкруги взагалі страшне, розумієте? Ну, ви були тут в Києві, я приїздив в Київ декілька разів під час Майдану. От, і зі свого Богу, як міг, допомагав цьому. І я все це бачив так і на очі, але оцю фотографію я запам'ятав дуже добре, що ця книжка, щось, що в неї допомагає цьому хлопцю пережити цю страшну драму, яка навколо нього. Нібито їй мало вистачати, а не вистачає. Або навпаки, не тільки, що не вистачає, а він з цією драмою не може впоратися без допомоги мистецтва. Тому тут це дуже важлива річ для мене, як на мене. Ну, бачите, стосовно такий був жарт, що стосовно драми життя, бачите, тут дві фотографії. Я не знаю, я дуже давно показував ці фотографії останнім часом в Києві, це було більш ніж 10 років тому, хто пам'ятає, хто ні, це великі фотографії цих воєчків маленьких, які я знаходив на ринках різних. Вони самі по собі маленькі, але от той, що праворуч, ну там, звісно, було світла мало. У мене була така їх армія, і він такий був полковник Тіпун. Звісно, мова, що його ця назва Тіпун, мені нагадувало вже тоді прізвище президента нашої сусідньої країни. Бачите, це його таке воїнство. Ну, тоді ще це були такі жарти, на жаль, жарти переросли на абсолютно криваву правду. Ну, і в мене тут були теж ордени. Я хочу сказати, що інколи я займаюся, не те, щоб інколи я займаюся, мені інколи приходить в голову якась ідея, така кумедна, котрим я в цілому, ну, я з ним не працюю, але є такий різновид сучасного мистецтва Майла. Я попросив своїх друзів за кордону написати мені листів, і в адресах указати, тут дуже добре бачити, указати скорочену назву нашої країни UA, тому що це офіційна скорочена назва. Але це так само перша і остання літера слова «утопія», септо, котре означає відсутність місця. І в лапках написати «утопія», UA – «утопія». Всі ці листи до мене на Московський проспект у Харків дійшли. Це для мене було таке документальне підтвердження, що так і так, ми живемо в цій країні, ми живемо в країні без місця, і, на жаль, досі воно так і є. Тому що досі, за 25 років, ніхто нічого не робить для того, щоб наша країна стала за кордоном більш-менш відома з точки, як культурне середовище, як культурна територія. Не через те, що в нас нема митців, нема музикантів, нема поетів, нема письменників, все це є. Можливо, кіно не дуже є, але для цього просто, знову ж таки, не вистачає грошей. Але навіть і кіно є цікаве інколи буває, навіть зроблене за дуже маленькі бюджети. Але державної політики стосовно цього немає, і коли ми спілкувалися в УКУ, в КМДА, один з бізнесменів, молода людина, така, ну, 40, 35-40, о, ви знову хочете, щоб вам Порошенко побудував музей сучасного мистецтва? Я кажу, ні, чекайте, мені не треба, знаєте, в мене
мене більш ніж 25 музеїв, де хранять, де знаходяться мої роботи, і в мене все з цим в порядку, я вже взагалі не про це думаю. Справа в тому, що це державі потрібно, тому що і досі, якщо хтось приїздить до нас, якщо ви хочете показати йому сучасне мистецтво, ви маєте взяти його за руку і вести куди в майстерню, бо іншого місця просто тупо нема. Або до Пінчука, скажімо, більш-менш. Це вже краще, але таких центрів, як Пінчука, на таку країну, як наша, має бути принаймні 3-4-5. Розумієте? І до того ж, знову ж таки, центр Пінчука, він віддзеркалює приватні смаки Віктора. І це нормально. Він за свої гроші купляє те, що йому подобається. А не віддзеркалює в цілому, як і що сталося в цій країні за останні 25 років. Тому, і я, на жаль, тоді вже закінчу свою бесіду, а хочу нагадати всім, і зараз є книжка про це, дуже, дуже цікаво написана, про історію, коли в Америці, в Сполучених Штатах, після війни вони зрозуміли, що в них нема свого бренду, я дуже не люблю це слово, але вони так це, ну, нема, скажімо, нема свої уяви про американську візуальну культуру. От немає все. Про музику є, про літературу, знову є, Фолкнери, Хемінгуеї, з музикою, звісно, мова, там, джаз і все таке інше, а з образотворчим мистецтвом – ні. І я певен, що хтось з вас знає, кому доручили вирішувати проблему з відсутністю візуального бренду в Америці. Які організації? На ваш погляд. ФБР. Правильно, ФБР і ЦРУ. Себто вони розуміли проблему відсутності візуальної культури як проблему національної безпеки. Вони дали гроші, з'явився Лео Кастелі знайшов Раушенберга, Розенквіста і далі все. Художники про це нічого не знали. Вони були талановиті, вони самі по собі працювали. Лео Кастелі, може, до чогось там і догадувався. І це не означає, що всі в суспільстві були так вже налаштовані. Була велика кількість конгресменів, казала, та нащо нам ці митці, нащо це. Але все ж таки більшість перемогла, вони сказали, ні, нам треба. І з'явився абстрактний експресіонізм, з'явився Полок, з'явився потім Поп-арт, і все було нормально, розумієте? Тому що я займаюся сам собою і своїми проблемами, знаєте, від того, що я завтра перестану займатися, буде, може, гірше тільки мені. В цілому державі буде від цього не так. А от якщо людина, яка має займатися державною програмою, з того, як ми репрезентуємо, тому що якщо ви подивитесь на Росію, ви бачите, і це з мого приводу так само, знімається Гугенхайм з першого по останній поверх і виставляється від 11 століття, від живопису іконопис до сучасних всіх куліків, шмавадів, всіх тих, хто зараз на сьогоднішній день там робить щось сучасне в мистецтві. Ти приїздиш в Італію, якесь маленьке містечко, ідеш подивитися там, скажімо, творчість Андреа Палладіо, а потім бачиш, стоїть якийсь музей, двері відкриті, ікони з російських колекцій, хід вільний. Я це просто приводжу, це було от в один мій приїзд, я раз на рік я їжджу в Італію в лютому на місяць. І потім приїздиш до Венеції, йдеш до академії, імпресіонізм російських колекцій, вхід вільний. Розумієте, жодним чином, жодного разу Україна не репрезентувала себе достойно на Венеційському бієнале. Ні, міці-то були завжди добрі, але завжди вокруг цих проєктів, тому що це державні гроші, вокруг цих проєктів починається щось таке, що потім ніхто не розуміє, що робиться, але як виставка, у нас так нічого толком не виходить. Розумієте? І потім знову Пінчук за приватні гроші щось робить, хоч щоб якось такось ми там десь там були присутні. Розумієте? Ну, дикість, але, на жаль, воно досі таке. Я просто, щоб ви... Я знову ж таки, якщо у вас щось з іміджі буде якимось чином приваблювати, то ви кажіть. Тому що тут ми почнемо з садів. Тому що коли в мене закінчилась утопія в 2005 році, пов'язана з містом, я почав працювати з ідеєю саду, якби з метафорою саду, скажімо так. А я вважаю, що сад – це одна з найцікавіших метафор взагалі, котрі є. Я вам потихеньку так знову буду їх там прокручувати, ви дивіться. Перший раз, коли я був дійсно просто страшенно вражений садом, це коли ми з жінкою потрапили в Версаль. Ми поїхали, звісно, мовно дивитися сад, але ми ще поїхали, звісно, там же ж є і дворець. Ми приїхали, там черга. Ну, кажемо, Маша, ну, давай підемо в сад. І поки ми там під вечір, ну, в другій половині дня, там же черга, може, не буде, вшухне все. І ми підемо туди. Кінець закінчилося тим, що вже там всі свистіли, гукали, щоб всі виходили з саду, о 10-й він закривається. Ми так в дворець не будемо, весь день ми провели там. І в тому саду я зрозумів таку дивну річ, що, знаєте, садівник це сучасний митець, він завжди був сучасним митцем якогось фантастичного кшталту. Тому що практично всі речі, котрі на сьогоднішній день, всі
методики, всі технології, які використовуються в сучасному мистецтві, від ландарту, від перформансу, від всього практично, це все присутньо в саді. До того ж, садівник, коли він його саджає, мене це теж дивує, саджаючи якесь дерево, він розуміє, він дуже добре розуміє, що він не побачить, коли з цього дерева виростить бордюр 25 метрів, бо він не доживе, може онуки побачать, розумієте? Але він це робить, і він це робить так, що ми вже після того, і до того ж, така річ як сад, така велика інсталяція, такий великий ландарт, він не може існувати без постійної людської допомоги. Тому що якщо там з тяпкою до гори задом не стояти зранку до вечора, то Версаль через 10 років перетвориться на пустелю. Так само, як було болото, так і залишиться болото. Розумієте? І це дуже дивно, тому що, дивіться, відношення до саду, воно дійсно, воно навіть інколи перетинає якісь такі речі, пов'язані з релігією, з фанатизмом. Тому що, коли християни відбили Іспанію мусульман, вони залишили сади в Альгамбрі, мусульманські сади, арабські сади, недоторканими. Вони й досі, 10, вже тисячу років ці сади за ними доглядають, і вони такі самі є, яких посадили ще в 9-10 столітті, їх посадили мусульмані. І християні прийшли, вони все знищили, звісно, а от сади чому залишили, розумієте? Тому справа в тому, що до того ж сад є така дуже серйозна метафора взагалі в цілому нашого життя. Мені через все це цікаво, тому що в саду все відбувається, і ми прекрасно з вами знаємо, ну це різні великі сади, інколи вони великі, інколи маленькі. Ну тут є ще, бачите, це такі сади пов'язані з Харковом у мене були, от, з катертини. Ну, це така донроза. З іншим, якщо у вас буде можливість, я скористаюся своєю можливістю запросити вас на виставку у Львові. Вона до 12 червня відкрита в Національному музеї Шептицького. Вона ретроспективна виставка, там досить багато робіт з приватних колекцій взято, котрих я вже давно сам не бачив, як от і у Донроза, наприклад. От. І це так, як воно виглядало. Ну і от сади, наприклад, для мене пов'язані, бачите, це такий проєкт був «Парадізу Пердуто», котрий теж в мене відняв приблизно 3 роки. Ми працювали разом з Stella Art Foundation з цим проєктом. І закінчилось це великою такою роботою, вона теж зараз у Львові знаходиться. І в мене ще є окремо від цього, є така програма, котрі, коли я роблю, і це дуже цікаво, це такий, знаєте, в мене постійно вже останні, може, 8-10 років існуючий проєкт, котрий якось існує так на on the margins, таких, на краю того, що я роблю, але мені не дуже цікаво. Заздалегідь це завжди стається з людиною, котру я досить добре знаю, а людина сама зацікавлена, і це суто замовлення. Я не можу працювати тут без замовлення, тому що це приватний сад кожної людини, я беру відбиток з пальця і потім звеличую його, тому що ці роботи, наприклад, дуже великі. Ну, ця робота тут на екрані приблизно така, як вона в оригіналі.